Слов'янський міський голова зустрівся зі спортсменами, які отримуватимуть стипендію в цьому році. Один із ініціаторів щомісячної стипендії талановитим спортсменам – депутат Слов'янської міської ради Віктор Смірнов. Адже він не з чуток знає, що спорт потребує не лише фізичного навантаження, а й матеріальних ресурсів. Ця підтримка крайне необхідна, тому що я знаю, які потрібні затрати на вітамінне забезпечення, на інвентар, на різні розходники по спорту, і тому… Не каждый родители могут обеспечить, как я говорил, когда поздравлял ребят, что сейчас спорт из пропаганды здорового образа жизни становится в роскошь. Когда за детские старты берут там определенные взносы за дистанцию, я считаю, это неправильно. Это должно быть бесплатно и как можно больше нужно привлекать детей к масовому спорту. В цьому році стипендію від міської ради будуть отримувати 28 спортсменів. 16 з них займаються олімпійськими видами спорту, 8 – неолімпійськими і 4 – спортсмени з особливими потребами. На стипендії з міського бюджету виділять 207 тисяч гривень. Уже в 2016 году утвердили новое положение от стипендии, и мы оттолкнулись от минимального прожиткового минимума. Теперь у нас стипендия самая минимальная – это 25% прожиткового минимума. То есть на 1 января 2016 года прожитковый минимум 1600 гривен. Вот, то есть 400 гривен – это 25%. И там дальше пошла разбивка олимпийские, неолимпийские виды спорта. Вот, и на данный момент фонд стипендий составляет 207 тисяч гривень. Тренер Ігор Чечинов разом зі своїми вихованцями теж прийшов на зустріч. Самбо поки що не олімпійський вид спорту, але, на думку спортсменів, має перспективи. 16-й рік для нашого, для нашого клубу, для нашого виду спорту був більш удачний, тому що, дивіться, Андрій Чичин став чемпіоном України по боротьбі з самбо в розділі бойового самбо і став обладателем Кубка України по бойовому самбо, який проходив у місті Харкові. И Чичин является также кандидатом в сборную Украины по борьбе с самбо. Андрей же, опять же повторю, он еще занимается рукопашным боем. Он в этом году стал бронзовым призером чемпионата Украины по рукопашному бою. И Алина Романенко тоже стала бронзовым чемпионом Украины по рукопашному бою и вице-чемпионкой по самбо. Это первая стипендия в этом году получил. Вот. Теперь радуюсь. Хочу попасть в сборную Украины по борьбе с самбо. Перспективні спортсмени отримали сертифікати на виплати і обіцянки від мера приділяти спорту ще більше уваги. За словами Вадима Ляха, в цьому році заплановано будівництво спортивних майданчиків, а також виділення квартири паралімпійцю.